вітаю, це Радіо НВ. З вами, як завжди, о цій порі я, Сергій Фурса, і зі мною Віталій Сич. Прийшов час нашої варти, як завжди. Вітаю тебе, Сергію. Вітаю усіх. Я себе трохи зле почував кілька днів, але вирішив сьогодні прийти і підтримати тебе, бо є багато про що говорити сьогодні. Є багато про що говорити, і я сподіваюся, вам буде цікаво. І вкотре нагадую, що якщо ви нас чуєте, якщо ви нас слухаєте, ви є український супротив. Кожен з нас зараз є маленьким гвинтиком цього українського супротиву. І ми, напевно, будемо починати з... Ми зазвичай не обговорюємо військову тематику, бо ми не військові експерти і думаємо, що це некоректно з нашого боку. Але майже військово. Тобто останні кілька днів, починаючи з п'ятниці вечора, росіяни здійснили набагато більше ракетних обстрілів, ніж до цього. Ну, давай про це поговоримо, бо так, вони здійснили дійсно серію обстрілів житлових будинків і торгових центрів. Раніше це було виключенням. Раніше вони били по здебільше по воєнних об'єктах і об'єктах інфраструктури, тобто намагалися зірвати поставки зброї, а тепер відразу три удари. Перше це відбулося коли? У неділю. Ні, дивись, ударів було набагато більше. У тому та й справа, що вони, починаючи з ночі, з п'ятниці на суботу, випустили дуже багато ракет. Три влучання, скажімо. Набагато більше влучань. Три влучання в цивільні об'єкти, про які ми говорять, які нам показують. Тобто в неділю було 50 ракет, мені здається, десь. Там 60, в ніч з п'ятниці на суботу було багато ракет, і з п'ятниці на неділю багато ракет. І допоки всі не були шоковані Кременчугом, насправді тим, що сталося вчора, коли росіяни почали відразу вигадувати. От російська пропаганда знов в своїх репертуарах. А що вони сказали? По-перше, ми цього не робили, це постановка, а по-друге, там поряд військовий завод. Ну, це вже про постановку, це вже повна маячня. Всі ж бачать, всі репортери всього світу. Ну, дивись, там. Вони кажуть, це така постановка, як було і в Бучі. Ніхто не сперечається. Да? Це така сама постановка, як було і в Бучі. Ну, але вони використовували це перше. Потім сказали. Причому одна і та сама людина могла говорити: дивіться, це все постановка українців, але ми ж стріляли в завод, як і поряд. До речі, я сподіваюся, що за своїм впливом на світову спільноту і на політиків західних це буде як Буча, да? Що після цього будуть посилені санкції, після цього нам дадуть більше зброї, і після цього усього світу буде більше розуміння, що це насправді терористична держава. Але давай розповімо, що відбулося. Тобто ти там десь біля 50-60 ракет було випущено у неділю, одна з них потрапила у житловий будинок тут у центрі Києва на Лук'янівці, так, і там вбило кілька людей. Загинула одна людина. До речі, про Кременчук. Сьогодні Рада безпеки ООН має збиратися з цього приводу. Там, звісно, є китайці і росіяни, але тим не менш воно голосно. Тому вони за останні кілька днів випустили дуже багато ракет. І причому найцікавіше, що в п'ятницю ввечері, здається, попереджали про це. Да? Що зараз там будьте обережні у центрі Києва, наприклад, хоч вони стріляли не тільки по Києву, але й у Києві, бо росіяни будуть щось робити. Напевно, наша розвідка чи американська розвідка бачила підготовку. Але так чи менш, чи інакше, нам цікаво, напевно, з тобою поговорити, а чого раптом зараз? А чого раптом зараз? І дивися, це було у неділю, а у понеділок було потрапляння у торговий центр у Кременчуці, так, і там загинуло вже на зараз 18 людей, 21 зникли безвісти. Інші телеграм-канали передають, що 35 зникли безвісти. Насправді це, вважаю, що розуміється, що це теж загиблі, але поки що їх не знайшли. Да? Тобто можна очікувати, що буде більше 20 загиблих. А потім ще у Лисичанську люди стояли у черзі за водою і теж було влучання урагану, і там загинуло щонайменше 8 людей. І це така серія руйнівних, вбивчих обстрілів. І тут думки розходяться, що це є. Чи це просто неточні ракети, не влучання, чи це невмисне, свідоме масове вбивство українців? Дивись, так чи інакше, це ми можемо сперечатися з цього приводу, ми самі не знаємо, але питання в іншому. Чому зараз так істерить Путін? От випуск цих багатьох ракет, коли вони довгий час стріляють, а там кілька ракеточок і так далі, а тут раптом, в один момент, три ночі поспіль, ну там дві з половиною, да, вони стріляють купою ракет, там американці підрахували, що там за ніч вони вистрілюють $200 мільйонів цих ракет. І от просто цікаво, що тригернуло, да? Бо ми розуміємо, ця війна – це емоція Путіна з самого початку. І от ці зараз постріли – це якась емоція Путіна. Слухай, це теж цікаво, але мені цікаво теж, чи це навмисне вбивство, чи це просто непотрапляння. Ну, дивися, якщо
Раніше це було виключення з правил, то тепер три ночі поспіль, три дня поспіль – це потрапляння у житловий будинок, торговий центр, де багато людей, загиблих. Тобто є різні думки. Одна з думок – це те, що Путін зараз у тупіку, і це прояв слабкості, що на Донбасі все… Я просто вискажу свою версію, яку я чув. Що на Донбасі все йде дуже повільно. Там три місяці не міг взяти Маріуполь, потім три місяці Северодонецьк. Великі втрати. Зараз надходить зброя. Все більше зброї до українців надходить від Заходу, потужної, далекобійної. Дуже велика підтримка від G7 була. Ми побачили, яку не очікував Путін, напевно. І тобто, коли його не влаштовують правила гри, він просто перевертає шахову дошку, да? Він просто ескалює. Він, немов, каже, слухайте, я готовий до нового рівня ризику, а чи готові ви? Дивись, а чи є це новим рівнем ризику? Бо вони як стріляли, так і стріляють, просто стріляють більше. Тобто, якщо істерика, да, я бачу в цьому істерику. Але якщо ми кажемо про рівень ескалації, то це трошки інша історія. Тобто, підняття ставок. Да, Путін зазвичай завжди піднімає ставки. Під новим рівнем ризику мається на увазі системне розстрілювання українців з території Росії день за днем, чого не було раніше. Ну, дивись, воно так, це з ракетами, да, вони до цього артилерії так само стріляють. Да, але ж наскільки це підняття ставок? Як на мене, це от певний емоційний історичний крок, який, до речі, зупинився після Кременчука, бо вони самі злякалися, що вони зробили, як на мене. І вони зрозуміли, що фідбек буде жорсткий, бо всі заяви пішли. А оця істерика, знову ж таки, оці постріли, да, дійсно, можливо, це відчай Путіна. Але поки що, як на мене, це істерика, а не підняття ставок. Бо підняття ставок – це атака на Литву. Да, чи застосування ядерної зброї. Ну, це вже зовсім підняття ставок. Да, але коли ти просто більше використовуєш ракет, раптом кажеш, а ну замочи. Просто ми ж бачили це кожного разу, коли Путін емоційно реагував на щось. Пам'ятаєш, у нас була прив'язка, коли вони бомбардують Львів. Ми виграли Євробачення, бомбардують Львів. Ми граємо зі Словаччиною, бомбардуємо Львів. Тобто є емоційна прив'язка до таких атак. І зараз в нас просто купа таких потенційних прив'язок. По-перше, кандидатство в ЄС. Тобто це може бути реакція на кандидатство в ЄС. Ми отримали коли? В п'ятницю, да, чи в четвер? Так. Якраз час дати команди, замочити їх всіх, закидати. Хімаріси дійшли. Бо спочатку першу ніч вони стріляли по... Чи хаймаріси. Мені пишуть в коментарях, що треба... Да. Мені, вибачте, хто нас слухає, хімарі – це неправильно, але мені так прикольніше називати. Хаймаріси. Це байдуже, можеш як завгодно. Да, хаймаріси. Головне, що вони прибули. Вони прибули, і ми бачимо зараз постійні повідомлення, де там за 50-60 кілометрів від лінії фронту раптом у росіян щось вибухає. І ми бачимо, що вони не тільки прибули, вони ще й працюють. І оці перші... ти натякаєш на те, що це, напевно, хаймаріси і є. Бо читав статтю в британському Таймс, що наші диверсійні групи працюють, там інтерв'ю навіть з цими хлопцями, що вони працюють далеко в російському тилу. Я був приємно вражений, що в нас є такі групи, які можуть працювати там десь в Курській області, в Білгородській області, в Брянській області, але може бути і хаймаріс. Ні, дивись, коли там якась диверсійна група не систематично не працює в один день 5. Да, ну так не можемо. Ні, це вона там раз в тиждень щось робить. А тут, коли за день, кілька днів поспіль, кожного дня у тебе щось вибухає, а може кілька разів вибухає. Причому на тій відстані, які раніше не вибухали. Це хаймаріс. А вони реально геймченджер. Да? Вони приходять. У росіян такого немає точного озброєння. Вони швидко постріляли, поїхали і точно стріляє в ціль. Тому, напевно, це бісить Путіна. І от перші ці обстріли, які були, вони були по лінії потенційного пересування хаймарісів. Да? Львів, Житомир, Чернігів, Київ. Тобто ця верхня дорога. Потенційно. Ми ж, на щастя, ми не знаємо, як вони пересуваються, тому ми не можемо здати секрети. Але теоретично, якщо що, воно б так рухалось. І, можливо, вони намагалися спіймати ці. Тому от кандидатство як тригер, тому що він вказує, що Путін остаточно втратив Україну. Хаймаріс, тому що воно боляче, да? Ну, тому що це може змінити ситуацію на фронті. Да. Бо насправді вони, давай людям пояснимо, що таке хаймаріс. Хаймаріс – це далекобійні реактивні артилерійські системи, які можуть стріляти десь на 70 кілометрів. Російські гради, в них дальність стрільби 40, але головна... В них є ще смерчі і урагани. І смерчі урагани там трохи більше, до 60, да. Але головна різниця у тому полягає, що урагани, смерчі, гради, вони просто накривають квадрат, наприклад, там кілометр на кілометр, да? А хаймаріс, вони дуже точно влучають, в них відхилення до 3 метрів, розумієш, до 3 метрів на 60 кілометрів, тобто це дуже
влучна зброя, як хтось порівняв, що це такий скальпель далекобійної дії. І тому отримання цих озброєнь, можливо, могло вибісити Путіна. Третє – це G7, куди Путіна вже не кличуть. А він же пам'ятає часи, коли його кликали, коли це було G8. Коли це було G8. Да, G8, але Путін все просрав. Звісно, да, але його не кличуть. А плюс на цьому саміті дуже жорстко по ньому пройшлися, ще й стібали його. Його ж его насправді головне. І от тут питання по его, тому що ще дві причини, які також могли змусити його емоційно реагувати, це приниження під час Пітерського форуму від казахського президента. Якщо пам'ятаєш, В нього ці одні факапи і приниження минулого тижня. І дефолт цього тижня стався. Він також в п'ятницю ввечері вже знав, що в понеділок буде дефолт. Вони все це знали. А дефолт для нього, зараз економічних результатів таких не буде, бо всі наслідки дефолту і так вже є в російській економіці. Але це... Але, до речі, давай трохи зупинимося на хвилину про цей дефолт, бо я читав, там була суперечка. Чи це дефолт, чи це не дефолт? Росіяни казали, що це не дефолт, нас змусили зробити дефолт. А всі решта казали, там, наприклад, Тімоті Еш, я читав, англійський фінансист. Слухайте, це виглядає як дефолт, це пахне як дефолт, це дефолт. Крапка. Це дефолт, і вже Moody's, рейтингова агенція, визнала це дефолт. Все, баста, розмова закінчена. Дивись, я позичив у тебе 10 тисяч доларів, а потім я не можу її повернути. Ти не отримав свої гроші. Я в дефолті. Все. І байдуже, що я не виходжу і не кажу, я оголошую, Віталік, тобі дефолт. Собі дефолт, тобі. Да? Не дав гроші. Да? Я не кажу, ой, вибач, не можу. Да? Або мама забрала гроші. Да? Або не дають. Да? От не платять мені зарплату, не можу тобі позичити. Це мої проблеми. І там мені була цікава дискусія між Тімотєшем і Силовановим. Силованов яку там позицію обіймає, я не пам'ятаю, в Росії. Вони кажуть, ми заплатимо в рублях, ми хочемо платити, просто американці не... Ні, я маю на увазі, що знаєш, там, я не пам'ятаю, як посаду обіймає міністр фінансів. Але він сказав, що в нас форс-мажор, тому ми не можемо заплатити, тому це не дефолт. Але Тімотєш сказав, що, слухайте, форс-мажор – це те, що ви не можете контролювати. А вторгнення ви можете контролювати. Тобто це ваше рішення зробити вторгнення в Україну. І тому цей дефолт – це є наслідки вашого вторгнення. Тобто не кажіть дурниць про форс-мажор. Це ніякий не форс-мажор, це справжній дефолт. Тобто така була дискусія. Ні, це справжній дефолт, тому що дефолт визначається. От не отримали інвестори гроші. Все, байдуже. Інвесторам по барабану, да, чому вони не отримали гроші. Вони їх не отримали. Все. Росіяни не змогли зробити так, щоб інвестори отримали гроші. Були гроші росіян? Були. Було в них бажання заплатити? Було. Да? Але не було спроможності, бо американці їм відрізали. Бо платіж в доларах. Вибачте, чому ви тоді позичали в доларах, якщо ви воюєте з Америкою? Хто вам лікар? Да? Ви позичили у доларах. Позичали б завжди у юані. Якщо ви не любите Америку, ненавидите, то чому ви в доларах? А ви вже позичали в цих клятих сатанинських американських доларах. Але ти вбачаєш, що не буде наслідків майже жодних для російської економіки, бо вона вже в дупі. Дивись, тому що дефолт – це завжди про втрату довіри. А довіра і так втрачена. Тобто, після дефолту не кредитують, неможливо отримати нові кредитні гроші в країні. Так і так неможливо. Да? Після дефолту намагаються йти відток капіталу з країни. Так і так намагаються. Тобто, ти не можеш нові позики робити, не можеш якось спілкуватися. Все це вже відбулося, да, в російській економіці. Але там американські банки, такі як Morgan Stanley, JP Morgan, що тримали якісь цінні папери американські, радили своїм покупцям щось місяць тому державний борг тримати. Чи це не так? Якщо вони це радили, то вони пропустилися жахливої помилки. І насправді зараз державний російський борг, він там котується на рівні 20% від номіналу. Тобто це рівень дефолту. Це навіть нижче, ніж український рівень, незважаючи на війну і економічні проблеми в Україні. 20% від номіналу – це взагалі 10-20, да. Там 10 центів на долар. І, до речі, це ще показово, що росіяни кажуть, ми зараз запропонуємо схему в рублях, хто хоче, приходить. Якщо б приходили, то ціна б не було на ринку 10% від номіналу чи 20%. Бо тоді б люди бачили можливість заробити. Да? Ти купуєш щось за 10 і отримуєш 100, нехай в цих клятих рублях. Да? Але ні, так не роблять. Це вказує ще раз, що ця схема не працює рубльова. Тому вони не можуть заплатити, люди не отримують гроші. І це дефолт. Але цей дефолт, який, на жаль, переважно б'є по его Путіна. На його не можна було уявити ще півроку тому. Але дуже багато речей не можна було уявити півроку тому. І довгостроково, колись, мабуть, в майбутньому, це буде впливати на їх повернення до нормальності. Да, але це буде за 5-10 років.
Але зараз майже жодних наслідків не буде, бо економіка російська вже зруйнована. Да, але от чомусь для Путіна це дуже важливе питання. І той самий Тімоті Еш згадує історію там 99-го, 2000-х років, коли Путін принципово займав позицію, що, знаєш, пам'ятаєш, гра престолів, ланністери завжди платять за своїм, по своїм боргах. От для Путіна це була принципова історія, особливо враховуючи, що він прийшов після дефолту 98-го року. І це начебто погані 90-ті. А зараз отакий Путін, нове життя. А зараз, знаєш, виходить ця стаття «Медузи», там вчора вийшла стаття «Медузи», яка розкриває там певні подробиці, ну, нічого такого особливого, про як працює зараз Центральний банк Росії. Оці кляті дуже розумні люди, які... І що там за подробиці, цікаво? Ну, вони, там фраза була, що Центробанк Росії каже, що наша мета, щоб росіяни жили не як у 80-ті, а принаймні як у 90-ті. Тобто це прогрес порівняно з 80-ми? Ну, прогрес, ну, так, кінець 80-х і середина 90-х – різні речі. Тобто в кінці 80-х нічого не було, і Радянський Союз швиденько прямував якраз до дефолту, насправді. Але у 90-ті, наскільки я пригадую, не дуже добре. Всі жили, торгували на вулицях, там всі вчені, вчителя і там інженери майже не отримували зарплатні, але там 30-50 доларів на місяць. Тобто якщо таке життя світить росіянам, і Центробанк хоче такі не наратив просувати, то це щось взагалі... Ну, наратив, що не гірше, ніж тоді. Що не гірше, ніж у 1917-му, да, то гірше не буде. Да, гірше, ніж у 17-му важко уявити. То ви вже таке пережили, не турбуйтеся. Це просто повернення до того, де ви були у 90-х, чи у 91-му, чи 1917-му, 1946-му. Все це вже було, все це ми проходили, не хвилюйтеся. Десь такий меседж. Да, ну, але їх стараннями не вдалося завалити відразу фінансову систему Росії, вони досить розумні, але от вони намагаються повернути до 90-х, принаймні, да, і запобігти більшій кризі. І от для Путіна це також, для багатьох росіян, просто фантомна біль дефолту 98-го року дуже сильна. І це також змушувало російську владу намагатися не допустити дефолту. І вчора перший, як чортик з табакерки вискочив Пісков, почав розповідати, що ніякого дефолту немає, це все вигадки і так далі, і так далі. Ну, вони всі це кажуть, але, вибач, я тебе перебив. Ми перераховували, що могло спричинити таку емоційну реакцію Путіна і росіян, тобто ці обстріли. Тобто це Казахстан і приниження у Петербурзі, це дефолт, це саміт G7, який досить жорстко всі стали на бік України, і ніхто не примушує її тепер. Але були побоювання, що Франція і Німеччина будуть примушувати Україну територіальні поступки заради миру, але вони дуже там спільно і жорстко заяву зробили, що підтримка буде безстрокова. Да, і там є така чудова фраза, сорі, я зараз тебе переб'ю, потім повернемось. As long as it takes. Ну, настільки довго, наскільки буде потрібно. Просто коли там був Драгі на G7, італійський прем'єр-міністр, в 2009 році він був головою ЄЦБ. І тоді він врятував ринки фразою «Скільки б цього не коштувало?» А зараз... І це те саме. Те саме. Да, от реально, він 2009 року сказав, що ЄЦБ зробить, чого б цього не варто. Це насправді as long as it takes, це не просто скільки за часом буде потрібно, це також скільки за зусиллями і грошми буде потрібно, чи там за зброєю ми будемо робити все, я так розумію. Потім була ще Литва, і вона продовжується, ми поговоримо зараз, і там отримання кандидатства до Євросоюзу, тобто в Путіна є багато перелік, причин бути розлюченим на цьому тижні. Да, і ми як психіатри сидимо і думаємо, яка ж цих тем тригернула, або поєднання цих тем тригернула. І, а він же емоційно не досить нормальна людина, ми це знаємо. І, до речі, от повертаючись до теми G7, Макрон, якого я тут адвокат Макрона дуже часто підпрацьовую, але він опублікував якраз розмову з Путіним напередодні вторгнення. І вона дуже показова, бо Макрон займає жорстку позицію. От ми звикли, що він там десь тюті-путі там. От у українців є ілюзія, що Макрон тюті-путі з Путіним, да? А там він досить жорстко з ним говорить. Що він чекає на його телефоні дзвінки, що він сам його телефонує першим, щось там умовляє про щось. А насправді що там у цій статті? Він жорстку розмову намагався. Це для Парізьєн, мені здається, французька написала. Причому це безпрецедентна історія, коли зливається, тобто сам Макрон прийняв рішення злити свою розмову з Путіним. Знаєш, чому я думаю? Тому що в нього такий імідж саме такий, як ти сказав, тюті-путі. Він просто хотів довести, що він насправді не тюті-путі, і він зовсім іншу розмову там веде з Путіним. А які там деталі, подробиці? Ну, дивись, деталі, що Макрон каже, що
давайте розмовляти, давайте робити якісь кроки. Путін кидає звинувачення у бік України, Макрон їх всіх відкидає, що також дуже важливо. Путін каже, що от там сепаратисти щось запропонували, Макрон каже, нам байдуже на ваших сепаратистів. В цю гру можуть грати тільки законно обрані представники влади і так далі. І в результаті він там якось схиляє Путін. Тобто досить жорстку позицію обіймає. Да. Коли в нього інтимні ці розмови з Путіним. Да. Ну, причому він і готовий на поступки, він там все закликає Путіна зустрітися з Байденом, організувати кол, зробити просування і так далі. Він намагається це зробити. І там зрадоньку можна побачити, наприклад, у фразі, що там, що ми готові там говорити про Україну і НАТО. Да, на той момент вони. Угу. Ну, ми всі знаємо, да, що Україну не брали в НАТО тоді. Да? Але якось Макрон говорив, що вони готові це зафіксувати. Але Путін, ми знаємо, 20 числа вже прийняв рішення війну починати. Вже запустили свій стрибок мангуста оцього. І він в кінці каже, ладно, я пішов грати в хокей, мені байдуже до цих розмов, мені треба в хокей пограти. Ну, тобто, веде себе як хамло, якесь таке стандартне гопо. Це у розмові з Макроном? Так, да, він каже, мені не щастя, я в тренажерці вже, мені треба в хокей грати. А не тобто не відволікай мене. Так, да, так. Да. Тому... Це до чого? Це до G7 і до того, наскільки вони готові допомагати, наскільки їх позиція зараз... Це до зараз... того, що навіть найм'якіша постать у G7, яка здається там найм'якішою, насправді точиться дуже там жорсткі розмови з Путіним за сценою, якщо там ми цього не бачимо. Але дивися, мені здається, що це поєднання усіх цих факторів. Геополітичні, підтримка України, військові на Донбасі, зброя, які там, знаєш, зробили там майже божевільним Путіна, і він почав ці обстріли. Я подивився на Google Maps, на карту, цей торговий центр Амстор, я не побачив там поруч військових об'єктів. Тобто, я не побачив там ймовірності того, що він хотів улучити у якийсь військовий об'єкт, чи там, не знаю, НПЗ, наприклад, нафтопереробний завод, а влучив у цей торговий центр. Я розумію, про що ти казав на початку, що якщо було випущено десь там 70 чи 100 ракет загалом, то є висока ймовірність, що деякі з них могли влучити... Особливо зараз, коли вони стріляють вже старими ракетами, от Кременчук прилетіло, здається, Х-22. А давай я розкажу. Я, до речі, собі виписав, це цікаво. Це ракета, яка влучила в Амстор, в Кременчук. Це Х-22. Це старі радянські ракети, які були випущені з бомбардувальника Ту-23. З Курської області. Це дуже стара, але дуже небезпечна ракета. Її вага бойової частини складає 960 кілограм. Сергій, тобто я чув від військового, що якщо бойова частина складає 500 кілограм, то це дуже потужний вибух. Якщо це тонна майже 960 кілограм, то я навіть не уявляю, яке там руйнування може бути. Тобто дальність у цієї ракети десь 600 кілометрів, тому саме бомбардувальники російські мали підійти там близько до українського кордону, щоб запустити. І тут експерти дивляться, що чи це навмисно він запускає такі ракети, чи це просто в нього закінчилася вже новітня зброя, і він змушений використовувати старі ракети, дуже потужні, але радянські. І знаєш, що вони були спроєктовані в 60-ті роки, не 80-ті навіть, а 60-ті, тобто їм вже... Скільки там? 50-60 років за свою конструкцію. І ось саме така ракета прилетіла в Кременчук. Ну, да. І ми розуміємо, що точність цих ракет така собі. Там насправді десь в пів кілометра, чи скільки-то від цього Амстору, є завод «Укрзалізниці». Тобто, ну, щось пов'язане з залізницею. Не «Укрзалізниця», а щось пов'язане з залізницею. Тобто можна було припустити, що воно могло і туди містити. Але, знову ж таки, я от зараз взагалі не заперечую, що Росія поводить себе як держава-терорист. Бо коли ти стріляєш в місце, де можуть бути цивільні, ти вже терорист. Попадаєш, не попадаєш, це твої сексуальні проблеми. Да? Ну, ти стріляєш туди, де можуть бути цивільні, ти вже терорист. І от тут, як на мене, дуже важливо, щоб люди розуміли, що... Як реагувати на такі речі? Да? Бо що, яка мета терориста? От ми останнім часом, 10-15 років тому, 5, були багато терактів в Європі. І в результаті видавалося, що європейці живуть в дуже небезпечному світі. То в Парижі теракт, то в Бельгії теракт і так далі. І були ці розмови, що ой, зараз Європа є небезпечним місцем. Хоч якщо ми подивимось на цифри, то так добре і так безпечно, як зараз, європейці не жили ніколи. Тобто є емоційна реакція на теракт. Ну, саме тому всі бояться втрачати цей комфорт, саме тому вони уникають конфронтації з Росією. Да, але я про інше. Я про те, чого хоче терорист.
коли він тероризує. Він хоче посіяти страх і хоче, щоб ти думав емоціями, да? Щоб ти думав, що зараз небезпечно. Хоч, наприклад, по Києву візьмемо ситуацію. Зараз у Києві загинути від російської ракети ймовірність менше, ніж бути збитим автомобілем до війни. Набагато менше, на порядок менше. Але страху чомусь російські ракети викликають більше. І це завжди мета терористів. Бо в ДТП в Україні кожного року гибли десь 13 тисяч людей. Ми робили колись статтю, там на обкладинку навіть виносили, що і в кореспонденті, і в НВ, і з'ясували, що на рік це просто маленький офтоп, що на рік в Україні гинуть на дорогах більше людей, ніж Радянський Союз втратив за 10 років війни в Афганістані. Це були такі шокуючі цифри, але це правда. І якщо там рахувати ймовірність, то зрозуміло, що ось, наприклад, в мене там друзі були з Вінниці, да, там на вихідних приїздили. І коли вони побачили вперше ось усі ці руйнування на Житомирській трасі, на Броварській трасі, там навіть більше, ніж на Житомирській трасі, коли вони зрозуміли, що там дійсно прилітає у Київ і вбиває людей, тобто їм було дуже не по собі. Да? Ні, дивись, просто є велика різниця, коли до міста підходить артилерія і пуляє. Ні, і коли російські ракети літають. Я розумію, ми вже говорили про це, але коли ти це все бачиш, коли це все відчуваєш, якщо ти ще не був в країні там кілька місяців, да, а приїхав два тижні тому, то для тебе дуже лячно, тобто це працює. Якщо ти там раціонально говориш чи рахуєш, то дійсно ймовірність того, що в тебе потрапить ракета, там, ну, в сотні разів менше, ніж то, що в тебе там якийсь КАМАЗ в'їде п'яний, да? Да, і оце але дуже, емоційно ти правий. Оце дуже важливо, тому що саме цієї емоційної реакції і хоче досягнути терорист. Він хоче, щоб ти злякався, хоче, щоб змінив свою поведінку. Наприклад, Путін зараз хоче, щоб якомога більше українців не поверталися до України і до Києва, бо тут небезпечно. Хоч насправді, от в Києві зараз, знову ж таки, безпека конкретно однієї маленької людини не сильно залежить від того, пролетить російська ракета чи не пролетить. Саме у Києві. От я не кажу про фронті. Бо раніше ймовірність там потрапити під колеса була набагато більша. Але ж люди виходили на вулиці. Так само і коли в Європі певні там тоді арабські ці терористи, ну, ісламські терористи, фундаменталісти, да, не прив'язуючи там до релігії, фундаменталісти робили свої теракти, все рівно Європа залишалася дуже безпечним місцем. Прям вкрай безпечним, найбезпечнішим. Але емоційно це могло викликати реакцію, що, господи, да, тут так вкрай страшно і так далі. І оцей страх – це головна мета терориста. Тому Путін може стріляти по військовим об'єктам, Путін може стріляти по цивільним, але Путін поводить себе як терорист, намагаючись також залякати нас і залякати українців, щоб українці втратили надію. Це ж дуже важливо, да? Там яка кількість, там іноді виходить, що там дуже багато українських мільйонерів, бізнесменів хочуть поїхати з країни і не повертатися, тому що вони бояться або апатія. Це також це успіх Путіна. Тобто, коли ви їдете в країну з країни, розуміючи, що ви боїтеся, да, через ті самі сирени, то це успіх Путіна. Коли хтось не повертається і каже, тут небезпечно в цьому місці, це також успіх Путіна. І от боротися з цим навіть важче, ніж з російськими військами, тому що яка тут зброя? От європейці, коли були теракти, вони не відповідали ненавистю. І це було дуже важливо. До самих людей, які мають інший колір шкіри і так далі. Так, да, терориста треба замочити. Терориста треба знайти. Але суспільство не має створювати собі більше там умовних загроз і так далі. Суспільство має об'єднатися. От виглядало, що знову ж таки, от туті-пусі, да? От во Франції так, вони там стали, все пішли великими свічками і так далі. І видавалося, ну що це за відповідь? А це найкраща відповідь насправді. Найкраща відповідь потенційному терористу – це демонстрація того, що ви єдині, і ви не боїтесь, і страх вас не змінює. Ну, мені здається, українці теж це демонструють, бо я був трохи навіть здивований приємно, бо то самого дня в неділю я вийшов на у парк, там у нас на Оболоні, і там такий дитячий майданчик, і там було стільки дітей, стільки людей, тобто майже усі демонстрували те, що вони взагалі не бояться, і там тисячі людей у парку, навіть не сотні, а тисячі. І це той самий день, коли прилетіла ракета там тут коло, там район сусідній на Лук'янівці. Але знаєш, у чому ти правий, мені здається, у тому, що якщо людина, чи Росія, чи Путін випускає десь там 70-80 ракет, багато з яких старі і неточні, тобто байдуже, чи ти свідомо попадаєш у цей торговий центр, чи не свідомо, ти розумієш, що ймовірність того, що з 70 ракет
і багато з яких не точні і старі, щось попаде в цивільний об'єкт дуже високо. Тобто, в принципі, це свідоме вбивство в будь-якому випадку. Да, і, до речі, в мене в тебе питання, воно дуже контроверсійно буде. Я от їхав в неділю, слухав Радіо НВ, тут була Алла Кашляк, і вона говорила про... Радіо НВ взагалі контроверсійне. Ні, в мене питання. Вона наче говорила правильні речі про те, наприклад, як реагувати на повітряну тривогу, що треба на неї реагувати. Але от враховуючи ймовірності, ми бачимо, що люди не реагують. Ну, тому що ймовірність того, що повітря... Ну, так, я коли повернувся у Київ, перше, що я запитав своєї консьєржі, а в мене 24 поверхи в будинку, і я на 20-му живу, тобто, ти розумієш, да, там досить високо. І я її запитав, слухай, Лена, а що всі роблять, коли тривога? Куди нам йти тут? Вона сказала, ну, ніхто нікуди не йде в нас. Да, і це людська природа, тобто ми з нею сперечатися не можемо. Ми можемо кожного разу всі виходити і говорити, люди, слухайтесь повітряної тривоги, тікайте. Але коли люди бачать ймовірності, да, і вони перестають на це реагувати. Звідки взагалі з'явилася повітряна тривога? Коли вона була вигадана? Да, умовно. В Лондоні там 39-го року. Да, коли в тебе не ракети німецькі літали, да, а прилітало 100 бомбардувальників. І все зрівнювалося з землею. Це не робилося кожен день. І коли вони ці літаки були спрямовані на Лондон, лунала повітряна тривога, всі знали, що капець, і пряталися. Чи будуть і тут у людей є причина? І що тебе вразило, коли ти слухав Радіо НВ? Ти хотів контроверсійно? Я кажу контроверсійно, що чи потрібна нам ця повітряна тривога? Тому що люди все рівно на неї не реагують, з одного боку, не слухаються її і не лякаються, нічого не роблять. Звикли до неї вже. Да, але у той же час емоційно вона впливає. І от що тут, чи потрібно нам, наприклад, замінити повітряну тривогу за стосунком у телефону? В телефоні, щоб той, хто хоче, да, і бачив, і дивився, реагував. А всі інші не лякалися. Ну, дивись, вони ж не люди лякаються, але не ховаються. Да? Емоційно вплив повітряної тривоги є, а реакції людини немає, тільки емоційна внутрішня реакція. Ти знаєш, може, ти і правий, але ти ж знаєш, що як працює ця повітряна тривога. Коли щось летить чи з Білорусі, чи з акваторії Каспійського моря, чи з Чорного моря, то тривогу включають десь там в 5, 7, 10 областях. І ми з тобою, насправді, там, коли ми були у Львові чи у Києві, в нас ймовірність... там може була менша, а десь в когось в Дніпропетровській області чи там в Запорізькій області там може вища. Тобто, якщо ми хочемо поговорити про емоційний стан усіх українців, то може це був би непоганий крок, якщо там маєш налаштунок. Просто отримуєш попередження і хочеш біжиш, хочеш не біжиш. Да? А може для когось це і справді. Рятує життя там для багатьох людей. Ми бачимо, що все більше і більше буває. Тобто мені здається, що буду непогано, якщо вони залишаться, хто хоче, нехай чує, бо все, не всі ж налаштунок мають, не всі чують цю тривогу. Тобто в нас може і менша ймовірність, десь вона вища. Але у чому я теж згоден з тобою, що насправді місто стає небезпечним, по-справді небезпечним, коли в тебе поруч з містом є чи артилерія ворогу, тобто російська, чи може бути авіація. От тут, як ти кажеш, як Лондон, летять і зрівнюються з землею, як було у Харкові, як буває там у Миколаєві іноді. Якщо в тебе десь 30 кілометрів, 20, 40, то це вже насправді небезпечно, бо це вже таке коврове бомбардування може бути. Чи ствольна артилерія, чи реактивна артилерія, чи авіація ворогу. А якщо в тебе... І насправді це було дуже важливо, що ЗСУ утримали ворога на відстані десь там 40 кілометрів від Києва, пам'ятаєш, да? Де так. Вони були там на півночі. А якщо в тебе немає артилерії чи авіації ворога коло тебе, то, в принципі, всі у рівних умовах стоять. Будь-то Львів, будь-то навіть Чернівці насправді ні, бо там відстань трохи більша з півночі, не всі ракети можуть долетіти. Будь-то Житомир, будь-то Київ, там і решта. Але ти розумієш, у чому контроверсійність? Що ми всі маємо начебто говорити, люди ховайтесь, а люди, і ми знаємо, що люди не будуть ховатися. От у чому проблема, да? Що ми не вирішуємо цим проблему, ми наче закриваємо на неї очі. Що, знаєш, це такі чиновницькі. Ми зробили все, що могли.
От ми включили сирену, да? Ми зробили все, що могли. А реакції на це немає. Іначе ми, знаєш, підписуємо там техніку безпеки, да? Підписав, да? На когось іншого. Спіхнув, і я зняв з себе відповідальність. Але проблему це не вирішує. То, я розумію, про що ти говориш, бо дійсно багато людей не йдуть у укриття, коли чують сирену, а може хтось і йде. І мені здається, що чим більше буде жертв, чим більше будуть ракети вбивати людей, тим більше люди будуть звертати увагу. Бо коли всі бачили, ну, сирена... 99% випадків не призводить там до прильоту у твій район. Да? Тобто, насправді, це так видається, що це не дуже безпечно, бо емпірично твій досвід показує, що нічого не відбулося після сирени. А потім один раз може. А потім ще динаміка змінюється зараз цього тижня. Да? Там раніше не було, там летіли по інфраструктурних об'єктах і воєнних, військових, а зараз вже по цивільних. Тобто це таке суперечливе питання, таке саме суперечливе, як і історія про Денисову. Да? Ми з тобою говорили до передачі. Єдине, що зрозуміло в історії в Денисові, що вона негативний персонаж. Вона супернегативний персонаж. І вона заклала, вона зробила значні ризики для України. А от чи можна про це говорити чи ні, це вже питання світоглядне. Давай, можемо розкажемо фабулу. Можемо навіть не давати коментарі, а просто розкажемо, там, в чому справа. Українська правда, наші колеги написали статтю, що наш омбудсмен Денис видавала багато інформації про жертви цивільні від росіян, гвалтування, у тому числі гвалтування дітей, правильно я пересказую? Да. А потім з'ясувалося, що вона не може це підтвердити. А потім її зняли. Ніхто не пояснив публічно, чому її зняли. І виглядає так, виглядає, що вона взяла на роботу свою доньку на гарячу лінію, яка, немов, там отримувала дзвінки, да, і документувала ці гвалтування дітей і решту. І вони казали, що їх сотні цих гвалтувань дітей росіянами. А потім вони не змогли довести, коли їх питали, чи західні партнери, чи українські правоохоронці. І тобто, я не кажу, що воно так є, бо там триває слідство, але як випливає з цієї статті, що виглядає так, що вони завищували цифри набагато, не маючи доказів, і вели інформаційну війну просто, да? Бо насправді задокументованих кейсів гвалтування дітей є лише два, а вони казали про сотні. І ми з тобою говорили, чи це правдиво, чи це правильно зробили, що її звільнили, чи це правильно зробили журналісти, що вони звільнили правильно. Там взагалі нема питань. Так. Чи це правильно зробили, що під час війни оприлюднили цю інформацію і дали росіянам інструменти того, що українці можуть перебільшувати чи вигадувати якісь кейси, і це буде в них вже така можливість девальвувати усі наші аргументи, чи багато з них на міжнародній арені. Да? І мені навіть товариш написав вчора з таким дуже емоційний меседж там в WhatsApp, що навіщо це робити, навіщо це оприлюднювати, може вона там 100 разів не права, але давайте ми про це поговоримо після війни, бо ми самі зараз дали росіянам у руки інструмент, яким вони можуть зараз девальвувати там, да, знецінити усі наші аргументи на міжнародній арені, казати, що дивіться, українці самі вигадують багато речей, чому ви їм довіряєте. Да, ну тут питання лише у тому, що ці аргументи дала їм Денисова, да, а не журналісти, коли про це розповіли. І тут питання розповідати чи не розповідати про таку історію. Ну, я впевнений, наприклад, що американські журналісти б розповіли. Тому що, з іншого боку, американські журналісти ніколи не будуть казати, що ми там учасники війни протистояння і ми маємо допомагати своїм. Да, пам'ятаючи там війну у В'єтнамі, да? Вони критикували владу, власну і так далі. З іншого боку, у нас супротивник набагато сильніший. І чи можна це зачекати на після війни? От в мене немає відповіді насправді на це питання. Чи треба чекати до після війни, щоб про таке говорити? Ну, ти знаєш, я після розмови з тобою до передачі, я схиляюся до того, що, ну, правильно зробили, що оприлюднили. По-перше, показуємо, слухайте, в нас вільні медіа, в нас свобода слова. Ми можемо визнавати дуже неприємні речі, навіть під час війни. А по-друге, ми самі можемо визнавати, що ми робимо помилки і їх коригувати. Нам не треба, щоб це робили росіяни, да? Росіяни вже більш ніж достатньо дали підстав для того, щоб там їх критикувати, і нам не треба ще перебільшувати ці підстави. І це було б набагато гірше, ти правий, якби нас спіймали за руку росіяни десь і сказали, що ось, наприклад, дивіться, вони там перебільшують щось, да? А ми самі сказали стоп. Так, ми зробили помилку, і ми її визнаємо у цьому сенсі. Тобто ми чесні. І мені здається, що
це добре, що оприлюднили цю інформацію. Головне те, що насправді... Але я сподіваюся, що вона правдива, теж ця інформація. Що чесні медіа – це дуже важливо, і це те, власне, що відрізняє Україну від Росії. І повертаючись до теми G7, що могло там визвірити Путіна, окрім того, що його туди не запросили. Вони... Окрім підтримки України, обговорювали санкції. Там були начебто прийняті санкції по золоту. По золоту. Ну, золото – це така мізерна історія, насправді, ну, мізерна. Золото... Вони хотіли ввести санкцію на покупку російського золота. Так, Росія – один з найбільших в світі виробників, якщо можна, видобувачів золота. Тобто вони багато добувають цього золота. Десь конкурентами з ними виступають китайці. І золото видобувають, ну, десь на 19 мільярдів доларів продають. Це начебто зараз буде попадати під ембарго. Що, звісно, з серії... Це, знаєш, от, якщо сприймати санкції як тактика тисячі парізів, це один з парізів. Досить важливий. Сам він нікого нічого не вб'є. От не вб'є цей паріз. Да? Але додатково обезкровлює, додатково забирає певну експортну виручку і додатково звільняє з роботи багато людей, деякі працювали там, добуваючи золото. Але це не суттєве джерело доходу для Росії. Не суттєве, не так важливо. І плюс ми розуміємо, що там, знову ж таки, я думаю, що та сама Індія буде продовжувати купувати золото в Росії зі знижкою. А Індія в нас найбільше покупає золото в світі. В них там чомусь така фішка, золота потрібно багато в родинах. Це їх окрема індійська історія. Вони багато купують золото. Ну, це, дивися, це не хочу нічого казати, це ознака таких бідніших верст населення. Якщо ти подивишся у Європі, в Північній Європі, там рідко люди носять золото. І золотих зубів немає. А якщо подивишся Південну Європу, яка набагато бідніша, да, то там це вітається, багато золота. Це, немов, там все своє ношу з собою. Не, я пам'ятаю ці 90-ті, коли ти мог вийти на пляж, там стоїть якийсь великий мужик в плавках із величезною золотою цепурою, да, яка може, не знаю, чи плаває, він знає, чи просто сидить і показує всьому світі, що вона в нього є. Але це було досить кумедно. Для багатьох людей це все, що в них є. Тому вони і показують, що в них щось є. Ну, метод Остапа Бендера, знову ж таки. Ну, так. Щоб... Але, дивися, індуси купують все, росіяни, нафту і золото. Тобто, але ти хотів продовжити про золото. Да, і що, ну, саме по собі золото це не так важливо, як те, що вони обговорювали ще. А зараз вони дуже активно почали обговорювати тему нафти знову і тему податку на нафту. Тобто, ми з тобою це почали говорити ще 3 місяці тому про один з варіантів – це обмеження ціни російської нафти. Коли весь світ каже, росіяни, ви продаєте нафту, наприклад, тільки по 40 баксів, а більше вам не можна платити. І про це говорили, це відтягнули якось на другий план, просто ввели ембарго, але бачать, що все рівно ціни нафти через це зросли. Росіяни продовжують отримувати великі доходи, навіть продаючи менше нафти і навіть продаючи з дисконтом. І щоб позбавити її доходів, от зараз дуже активно, нарешті, почалися розмови про цей податок. Це цікаво, слухай, але в росіян такі дурні аргументи весь час. Ось, наприклад, вони кажуть, що якщо буде частина грошей, які вони отримують від продажу нафти і газу, та трохи інша схема, але в будь-якому випадку, буде там заморожена і буде передана Україні, то це нелегально. Тобто це крадіжка, вони кажуть. А тобто красти українську сільськогосподарську техніку – це легально. Красти українське зерно – це легально. Да? Там, вбивати тисячі людей – і руйнування робити на мільярді, на сотні мільярдів, це легально. Але забрати в них частину грошей від продажу нафти – це нелегально. Потім вони кажуть литовцям, ми ще, може в нас буде час, ми перейдемо до литовців. Слухайте, блокування нашого вантажопотоку до Калінінграду – це нелегально. Тобто блокування експорту українського зерна повністю, всього експорту – це легально 100%. Да? А блокування частини, до речі, литовці кажуть, що це лише 1% транзиту, який йде, який підпадає під санкції – то це нелегально. Бачу, у них такі аргументи. Тут легально, а тут нелегально. Ну, в нас, напевно, добра новина, що аргументи росіян взагалі нікого не калишать. Ну, от реально. Вони настільки відірвалися від реальності. І вони настільки забрехалися, і настільки примітивні аргументи. Слухай, ну казати, що це постановка у там українських ЗСУ чи українців, Кременчук, ну, це вже несерйозно. Ну, Буча, це несерйозно. Да. Останнє, до речі, що вони вигадали, Скабєєва там вийшла з цим, ну, на новий наратив, що вони стріляли по заводу, який поряд, вони потрапили в цей завод, там були боєприпаси, вони здетонували, і через них загорівся, не працює Амстор. Ну, це мені нагадує історію з крейсером Москвою, який теж там був пожар, там щось детонувало, тому він ліг на бік і потім потонув. Але це не українці його потопили, це ти сама дурниця. І, а як пояснити Лисичанськ, там, де урагани просто по людях, які в черзі за водою стояли, а як пояснити Київ,
де влучання просто в житловий будинок. Але це G7, слухай, мене вони здивували приємно, бо я побоювався, що будуть, знаєш, там якісь суперечки, що будуть різні думки з приводу того, яка стратегія подальша може бути війни в Україні. Хтось вже втомився, наприклад, французи там і німці, в яких більш економічні стосунки з Росією, ніж в американців, канадійців, британців і японців. Я думав, що буде, знаєш, там розбіжності у тому, що французи і німці будуть тиснути на українців, що давайте, може, ми розглянемо варіант призупинення бойових дій, а ви там підете на територіальні поступки, і може щось закінчити. І буде якась така супер. Але її не було. Вони всі там разом оголосили, що буде безстрокове підтримка України, навіть і італійці, і японці, і усі. І це було дуже приємно. І фінансова, вона не сказала, і гуманітарна, і військова, і дипломатична. Так, японці відразу дали $500 мільйонів. Це дуже важливо. Просто нам G7, інші країни обіцяють. Гроші ніяк не надійдуть. Доводиться там Нацбанку друкувати. А японці вчора раз дали 500 мільйонів. Трошки дрібничка на кілька днів, нам вистачить реально під час війни на кілька днів. Але приємно. А ще американці, здається, да, дають ПВОшку нову. Це також після G7. І я думаю, те, що Путін влаштував... Це теж дуже приємно. Це Patriot вони нам не дають, але це дуже схожа історія, вона може бути дуже ефективною. І це нарешті те, чого ми хотіли, що це може закрити нам небо. Да, і та історія, яку Путін влаштував напередодні G7, допомогло нам отримати таке рішення, ну тому що, знову ж таки, це впливає. Да? Те, що він робить, ця істерика, неадекватність дозволяє, там треба захищатися. А по нафті, от окрім податку, вони там активно розмовляють, де ж взяти нафту, до речі, там ЗМІ злили якусь розмову Макрона з Байденом, де Макрон начебто пояснював Байдену, що ні-ні, вже там у Арабів закінчилася нафта, вони не зможуть, давай відпускати іранську і венесуельську нафту. Ну, по-перше, всі так посміхнулися, але ж Макрон неправду казав, да? Є ще арабська нафта, вони можуть ще більше дати. Але нам не завадить і щоб Салман, наш саудівський принц, який пилить журналістів. Да, який пилить журналістів, здобув більше нафти, щоб іранські стражі революції, які не тільки пилять, але й вбивають і так далі, журналістів дали більше нафти. І щоб венесуельський диктатор Мадуро дав більше нафти. Ну, куди не глянь, да, зараз світ вимушений спілкуватися з повними мерзотниками. Так. Слухай, а ось це той факт, що нам можуть надати ПВО, дуже ефективне ПВО, якого в нас ще не було, це ще інша відповідь на твоє питання, чому істерить Путін на цьому тижні, да? Тобто і G7, і Євросоюз, і Реста, і зараз ще й ПВО. Мені написав мій товариш, там, який свідомий російський журналіст, він працював на Дожді, Русский Ньюзик, ти знаєш, Міша Фішман, він був змушений. Я його знаю тільки тому, що ти постійно про нього кажеш. А він був змушений поїхати з Москви відразу, як почалася війна. Був в Ізраїлі, а потім в Амстердамі. І він вбачає у цих обстрілах цивільних об'єктів в Україні, він просто, я тобі зацитую, він вважає, що це прояв слабкості, він слідкує за Путіним дуже давно. Він пише, що Путін просто втрачає ініціативу на Донбасі, і скрізь він втрачає ініціативу, тому він множить фронти. Тобто він втрачає ініціативу у спілкуванні з світовими лідерами, втрачає ініціативу на Донбасі, на півдні там контратаки йдуть, да? Більше зброї знаходить. Тобто він просто робить проєкцію на 3 місяці вперед і розуміє, що його ситуація просто погіршується. Він піднімає ставки, він починає робити такі дурниці, звичайно, дуже неприємні, трагічні дурниці для нас. Але, по суті, це для багатьох означає, що ці правила ігри, які зараз є, які еволюціонують його, більше не влаштовують, бо він розуміє, що за цими правилами він, напевно, програє і втрачає ініціативу. А він не любить втрачати ініціативу, він любить, коли він усім маніпулює, коли він змушує щось робити, а тут його змушує щось робити. Тому ось така відповідь, напевно, останні 3 дні обстріли цивільних об'єктів і багато жертв в нас. Ну, подивимось, чи вони продовжаться і чи можуть вони підтримувати таку інтенсивність, бо насправді ж ці ракети, те, що ПВО добре, але ці ракети старі. І, наприклад, пояснення, чому вони стріляють з Каспійського моря постійно, бо коли вони стріляють, 10% ракет не вилітають, взагалі кудись падають, а ще 20% сподіваюся, там в Росії десь падають. Да, і тому вони стріляють з Каспію, бо там вже таке кладовище цих ракет.
Слухай, нас з тобою залишилася ще одна велика тема, небагато часу, але можемо швиденько пройдемося по ній, це Литва. Сьогодні російські хакери, пов'язані з російською державою, це називається група Killnet, атакували, це кібертерористи, атакували залізницю, аеропорти, медіакампанії і урядові установи. І хакери вимагають, щоб Литва негайно відкликала своє рішення про блокування вантажних перевезень між Калінінградом і Росією. Калінінградська область – це такий анклав там на північ від, на захід від Росії, від Петербургу. І литовці кажуть, що це насправді брехня, що вони обмежують, литовці обмежують лише 1% вантажних перевезень залізницею, а ще є морські перевезення, ще є авіаперевезення. Але росіяни не прислуховуються, вони просто кажуть, що вони залишають за собою, як завжди, відповідь якусь там військово-технічну, економічну. І наш цей запасний президент Медведєв виліз, який щось погрожує. Він погрожує, але одночасно той самий Медведєв, до речі, сказав, що відповідь буде переважно економічна. Да? Тобто вони погрожували до цього кілька тижнів. Російські пропагандисти на своїх телеканалах знов піднімали ставки, розповідали, що вони будуть зараз робити з Литвою, пробивати цей Сувальський коридор. Ба більше, це ж про це блокування було відомо давно, бо ці санкції по транзиту, вони давно прийняті. І пам'ятаєш, як кілька місяців тому виходили всякі депутати російські і казали, давайте відкличемо литовську незалежність. Чому раптом тільки литовську? Да? Ну, да. А от зараз ми бачимо, що росіяни готувалися до цих провокацій. А дивися, те, що кажуть Медведєв, що відповідь буде здебільше економічною, відповідає на запитання, а наскільки сміливі і ірраціональні росіяни, Путін і компанія. А насправді вони розуміють свої обмеження, вони розуміють, де їх кордони, де вони можуть прикидуватися цими божевільними, які можуть все робити. А тут вони просто розуміють, що з Литвою стоїть НАТО, і вони нічого не зможуть зробити. А вони можуть обстрілювати Україну, цивільні об'єкти, вбивати людей, бо тут нема НАТО. І в нас нема ракет, щоб відповісти таких самих. А з Литвою вони нічого не зможуть робити. Але ти знаєш, тут і ЄС, і американці потрохи включають задню, бо вони насправді хочуть уникнути такої прямої конфронтації з Росією. І в мене є там товариш Томас Дабкус, відомий литовський журналіст. Бач, я весь час кажу тобі якісь журналістів, бо ну просто в різних країнах є знайомі журналісти. Він написав цю статтю для New York Times, і він каже мені, що хочуть вони уникнути прямої конфронтації, європейські товариші, і вони умовляють литовців зняти це обмеження на транзит товарів, ну, щоб не було там якісь провокації військових. І в понеділок, майбутній, наступний вже буде рішення Єврокомісії по Литві. І він мені каже, Томас, що якщо воно буде позитивне, тобто якщо вони будуть радити литовцям зняти це обмеження, то вони знімуть це обмеження. Тому будемо слідкувати за цією історією. Да, і ти от сказав, що росіяни знають свої рамки, і насправді ж це типова поведінка гопніка, да, такого. Абсолютно. І причому вони самі у цьому зізнаються. Минулого тижня в кінці вийшов директор Ермітажу. Ермітаж, культурний центр культурної столиці Росії. Теж виявився гопніком. Так, да, да, і він сказав, причому він абсолютно от, взяв і роздав всіх, всю контору. Да? Він сказав, що війна це там, типу, норм, мене кличуть закликати, що війна це погано. Ні, через війну самостверджується нація. От, знаєш, оце типовий приклад булінгу у школі, коли сильний хтось, не сильний, просто якийсь хлопець самостверджується за рахунок слабшого. Це ж типовий прояв багатьох комплексів. Коли ти розумієш, що ти там не такий авторитетний, не такий сильний, але тобі не треба знайти жертву і самоствердитися на фоні цієї жертви. Але мені здається, що це якась менталітет 12 століття. Готи стверджувалися за рахунок війни, хрестоносці стверджувалися за рахунок війни, ще там хтось, іспанські конкістадори. А зараз в нас яке вже сторіччя? 20... Ні, дивіться, зараз швейцарці чухають себе нормально, не самостверджуються. Стверджуючись за рахунок війни. І бельгійці, і шведи. Бо вони так комфортно живуть. А уяви, що Росія – це такий підліток, який живе в сім'ї алкоголіків, і його відчим б'є регулярно. І він приходить у школу і шукає якогось першокласника, щоб віджати в нього бутерброд. Щоб хоч так самоствердити. Бо якості життя нема, медицини нема, рівень алкоголізму зашкалює, свобод нема. І що залишається? Єдиний якийсь зміст, який можна транслювати з телеканалами, це розширення імперії. Да? Бо більше нічого, розширення території бідності і безправ'я. Бо більше нічого не залишається. Але мені здається, що нас... Ще й часу не залишається. Ще й часу не залишається. Нас скоро будуть вже женати
вже зі студії. Тобто, що будемо тоді прощатися. Я дякую тобі, Сергію, за розмову. Я завжди цікаво. Дякую усім, хто нас слухав. Да, всім па-па і до п'ятниці. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.